Коли рік за роком в ефірі лише виття перешкод, білий шум та порожнеча, як повірити, що ми не самі на землі? Дружина, брати по ордену, друзі, люди з моєї рідної станції, ніхто мені не вірить. Вони впевнені, що ефір порожній. Що крім нас, тих, хто сховався у московському метро, в останній війні не вижив ніхто. Ми самі на цій планеті, і в метро це знає кожен. Та якось я на власні вуха чув позивні. Так, потім перешкоди. Так точно. Йома, вони Єрмака. Треба влишити братися. Тебе вони якось їх здихатися. Артема, ворожий боєць! Коло повно охоронців, треба з ними розібратися. Розберіться з охороною, будь ласка. Час до укриття! От собака! Противник! Воно там! Колона! Противник там! Ну навіщо тобі тут здихати? Виходь із піднятими руками, лишу тебе живого. Дядука! У, сволота! Оно він, біля бочок! Я ще
Маємо втрати! Солода! Thank you.
Це до Єрмака. Артеме, біжімо до Єрмака. Молодці, ви дісталися все ж. З вами все гаразд? Так, дочко, спасибі. Гаразд, час обмаль. Скоро охорона повернеться. Я на паровик. Він має бути готовий. Ви шуруйте нагору, вимкніть поворотний механізм. Ну і на всі біч поглядайте. На шуму вся база збігти зможе. Ще охоронці відбиваємо. Артеме, часу немає. Вмикай швидше. Тривога! Усім групам негайно в ангар! Противник унизу! Втрачаємо час. Людей! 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 Людей!
Артеме, швидше вмикай поворотне коло. Тривога! Усім групам негайно в ангар! Бачу противника! Тривога! Усім групам негайно в ангар! Бачу його! Нічого собі. Ти як живий? Поп'ята, на платформі ручне керування є. Артем! Я не зрозумів, як це розстріляти. Це не ліг, це своє діло. Це ти не ліг. Зараз полковник тобі все роз'яснить. Товаришу полковник, тут таке діло. Аня! Тату,
Хлопці, це ви! Допоможіть! Аню, я того біта! Очіми! Народ, ви що тут робите? Оце так добрий Охорони. Вечір! Це трибунал! Усіба! Так, усім заткнутися! Неймовірно! Неймовірно, чорт! То це правда? Ти на них працюєш? Вони в Артема стріляли! Вони... Я втім, неважливо. Ти не уявляєш, у що ви влізли. Тепер і туди гаряче, і сюди боляче. Ганза цього так не залишить. Спостерігачі не дозволять. Оце вже ні, я не замовкну. Навіщо потрібна ця глушилка? Чому вони приховують, що Москва не одна? Товариш, там, у Котловані, люди з інших міст, і тут їх усіх, так, усіх жінок, дітей. Потім поясню. Усе хоч. Батьку, що там залізницею далі? До 101-го кілометру шлях у нормі. Безпечна стоянка неподалік є? Є, тільки треба поквапитись, вони крейсер викликали. Отже так, мужики. Артем з Анькою моєю ще й не таких дров наламали. До Москви їм зараз повертатися не можна, бо за законами воєнного часу їх... Коротше, мені їх вивезти треба, доки все не вляжеться. А ви залишайтеся. Чуєш, майоре? Мої люди до непорозуміння наглушився. Не мені вирішувати, сам знаєш. Ніякого відношення не мають. Я ніхріна не второпав, але за наших битимусь. А як же? Артем, Аня, це ж наші. Своїх не кидає. Якщо ми не хто-хто! Гаразд, спартанці! В такому разі цих забот і повний вперед! Вийдемо ненадовго, на свіже повітря. Спасибі хлопцям, що підтримали. Адже батько їм, схоже, теж нічого не сказав. 20 років ми сиділи в метро, вважаючи, що весь світ згорів під час війни. А насправді Москву просто відгородили кільцем радіоглушилок. Краса! І поки ти ходив з цією рацією і хапав рентгени, батько просто брехав! Брехав тобі, мені та взагалі всім, всьому світу! До трибуналу не довезуть. Ти мені баки не забивай.
Що вивозиш? Карти? Оборонні плани? Нашими життями пенсію собі на сонечку хочеш купити, стара сучкаро? Плани? Зрадники нас. Ми вам стільки років служили! Вірою і правдою кров проливали! Ворогу продався! Вони нас пущать, а ти? Я все своє життя служив і служитиму. Завжди! Я сконаю, якщо треба! За Батьківщину! За людей, зрозумів? Та не за тебе, гнидо! Ви куди дивилися, барани?
Вони вже тут! Якщо прорвуся до рубки, я особисто всіх вас пристрелю! Артеме, контур встановлюй якнайближче до котла! Не стріляй! Не стріляй! Я лише кочегар, я без ними! Мене змусили! Тільки не стріляй! Вітаю! Тепер ми виходить не просто зрадники, а справжнісінькі ворожі диверсанти. Ми стоїмо у сотні кілометрів від Москви. Стоїмо і перевіряємо дозиметри, бо вони всі показують майже нормальний фон, наче змовились. Але ця приголомшлива новина нікого особливо не тішить. Хлопці не розуміють, що робити далі. А особисто я чекаю відповіді на запитання. І сподіваюся, що командир, якому я досі довіряв беззастережно, буде дуже переконливим у своїх відповідях. Усі розмірковують, куди далі. Вперед чи назад. Ліворуч чи праворуч. Так, приблизно сьогодні від тебе й очікував. Але суть передано правильно. Що, твій лічильник теж у нормі? Точно ще раз перевірили? Та точно! Фон у нормі. І у Степана теж норма на дозиметрі. Можна дихати без масок. Так. Отже, не брехали. Хто? Хто не брехав? Чому ти мовчиш? Що це за люди нас намагалися вбити? Чому вони стріляли в тебе? Ти ж голова ордену! Поясни врешті-решт хоч що-небудь! Гаразд, почну з головного. Війну не завершено. Тобто? Як не завершено? Не перебивай. Більшу частину міст знищено, вціліла частина країни, ймовірно, окупована супротивником. Щоб уникнути нового удару, командування прийняло єдине можливе рішення – не подавати ознак життя. Для забезпечення маскування був розроблений план-щит – мережа станції радіоблокування, яка вкриває територію Москви. Щоб усілякі радіолюбителі своїм скигленням в ефірі не накликали на нас нові боєголовки. І одну з цих станцій було вимкнено героїчними зусиллями присутніх. А раніше не можна було сказати, коли Артем із рацією ходив по свої рентгени і мрію? Ні! Не можна було! Я сам отримав доступ півроку тому. Під грифом «Розповіси, сконаєш!» Хлопцям брехав, що метеостанцію охороняємо. Святославе Костянтиновичу, якщо не можна назад, якщо ви вперед? Є ідея, але... Артеме, ніж мовчки очима блимати, перевір краще ефір на довгих хвилях. Із зони дії глушилок ми вже, мабуть, виїхали, тож постарайся. Шукай посивний ковчег. Розумієш тепер, чому в очах командування ми зрадники? Вивели з ладу глушилку, перестріляли охорону, знищили патрульний бронепоїзд і втекли з Москви. Тут і трибунал не потрібен. Додому нам вороття немає. А отже, треба рухатися вперед. Яке ще командування?
Командування оборони Москви. Чула про невидимих спостерігачів? Чула, але це просто казки. Не казки. Це вони і є. Ти певен, що вони Москву захищають, а не свої зади? І що ти за ковчег? Якщо Артем упіймає по землі, усе знатимеш. А як ні, то й говорити не про що. Ти гадаєш, це твій ковчег усі гріхи спише? Ні, але якщо є ідеї, ласкаво прошу. Так, є. Знайти таке місце, куди людей із Москви можна вивезти, як Артем мріяв. Ворогу усіх здати. Чудова ідея. Увага! Увага! Ану-ну, це що? Говорить особливий комітет з відновлення. База Кобе. Усі слухати! Усім, хто чує це повідомлення, усім, хто вірний присязі, оголошується загальний спів. Точка збору. Ану? Код 1811-79. Квадрат 1-8-5-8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 
Ось наша мета. То що, ти оце мав на увазі? Так, саме це. Проект Ковчег – це ціле підземне місто. Величезні запаси, техніка, найкращі фахівці. Це ставка Верховного Головнокомандуючого. Там усе керівництво країни, і вони почали відроджувати країну. Ми розповімо, що Москва жива, що все було немарно. І все зміниться, усе! Ви це розумієте? Почнеться нове життя для всіх, хто вийшов! Слушна думка. А жінками там, до речі, яка ситуація? Ха-ха-ха, орли! Ну, якщо вже така нагода, Даміре, діставай. Що діставати, товаришу полковник? А що у твоїй флясі завжди булькає? Що, гадав не знаю? Це я митю, це я не повірив спочатку. Але до Уралу шлях не близький. Давайте, може, облаштовуватися якось? Нас у цій розвалюсі дамо. Давно слід було. Пропоную назвати її Ганус. Та ну тебе! Визову! Ще краще. Та ну! А як щодо Аврори? Богиня вранішньої зорі та крейсер... Ну, самі знаєте чого. Інша річ. Непогано. Мені подобається. Ой, гарне ім'я! Взагалі норм. Але крейсер чого? А, потім розповім. Отже, вирішили. Ну то за Аврору! За Аврору! Артеме, а ну подивімося на карту. Ну, відзначили і годі, мабуть. Єрмаку, повний перед! Є повний перед! Чисто бігати і подихати свіжим повітрям. Нічого свій маршрут. Скільки ж нам туди їхати? Та пусте, дістанемося. Як це, Алюша? Ой, Ганечко, чекав від Амура стрілу в серце, а отримав від неголеного мужла на кулю, але не туди. Ха, справді все гаразд? Я ж тебе знаю. Справді, а шрами чоловіка лише прикрашають. Отож, а там попереду дівчат один ого-го скільки. Куди ж мені багать? Тут важливо не число, а вміння. Андрій Іванович, а ви давно з цими зглушилом почали працювати? Та майже рік. Вони мене чим заманили. Наспівали, що, мовляв, мій досвід допоможе життя в метро зберегти. Про метеостанції, пости спостереження за міграцією монстрів розповідали. А я і вірив, пишався. А 2 місяці тому вони людей на Аврору мою повантажили. Потім охорона їх вивела, а повернулася вже без них.
Відвезли, кажуть, до станції дальньої. А станція ж там ще з війни завалена. А потім я сам якось повертався, паровик зупинив і знайшов тих людей. Там же й діти були. Загалом вони швидко зрозуміли, що бачив я котлован. І ну мені про шпигунів деревенити. І ви повірили? Ну як? Спершу здалося, що простіше буде повірити, а згодом зірвався. Тоді особіст мені й каже відверто, розповіси комусь загиб. Після довгих років у підземеллі повітря поверхні здавалося нам невимовно свіжим, п'янило. Та ейфорія, в якій перебував екіпаж, пояснювалась не цим. У нашої подорожі з'явилася справжня мета. Її дав нам сигнал з урядового бункера на Уралі. 20 років ми вважали, що немає вже ані уряду, ані президента, ані армійського командування. Виявляється, всі вони врятувалися. От тільки де вони були, поки ми жерли одне одного в підземеллях метро? Коли ми дістанемось Ямантау, ми неодмінно спитаємо про це. Та чи дістанемось? Те, що колись було нашою країною, тепер, за словами Мельника, захоплене ворогом, і нам доведеться прориватися з боєм. Маленький загін проти окупаційних армій. Які шанси отримати відповіді? Як ти, милий? Нічого не застудив. Тримай, розморозимо тебе трохи. Як гадаєш, які у нас шанси дістатися Ямантау? Батько лише про це й думає. Як заслужити прощення, повернутися в метро і зажити своїм колишнім життям? Тим життям, від якого ти завжди тікав. А я тобі не вірила. А от зараз дивлюся на туман і думаю, що за ним наше нове життя. Ми, до речі, скоро вже наблизимося до мосту. Трясся! Вогнище! Люди! Там люди! Хальмуйте! Вогневий контакт. Четверо. Дрезина. Усі в рубку. Загальний збір. Артеме, а ну бігом в рубку. Артеме, ти як, цілий? Рухатись можемо? Приїхали! Прокляття! Ми чийсь блокпост в тумані не помітили. Хто охороняв? Форма чия? Нічия. Вони в ватянках. Старигани якісь. Старигани? Це їхній зовнішній периметр. Для маскування можуть поставити будь-кого, хоч бабів з дітьми. Ми що, їх знайшли, товаришу полковнику? Гарантій немає. Та взагалі дивно, що не раніше. Так, вартові на дрезині чешуть до мосту. У них там якісь укріплення. А ось тут, скоже, цивільні. Село і церква на воді. Гаразд, потрібні дані. Артеме, я тобі на карті позначу. Мчи туди, дізнайся, що у них на мосту. Якщо вдасться взяти язика, ще краще. Аня, прикриєш його. Слухаюсь. Може, я із Артемом? Як підсили? Ні. Доки ситуацію до стоту не з'ясуємо, від Аврори ні на крок. А вони в парі вже працювали, поруються. Єрмаку, коли зможеш полагодити Аврору? Поки що не знаю! Може ти, може більше! Зрозумів. Працюй. Слухай мій наказ, Аврору підготувати до оборони. Степо, Даміре, ставимо периметр. Так, слухай, Ясю. На тобі розвідка прилеглої території. Ідіот,
Прикриєш його за броню. Слухаюся. Семе, Льоша в резерві. Слухаюся. Артеме, планшет не забудь. Я як ненадійний? Я цього не казав, Семе. Все, відставити розмови. Ходімо, Артеме. Нова модель. Похідна майстерня. У полі річ незамінна. Інструкція всередині. Так, матеріали вже, вибач, збирай сам. Ходімо, Артеме. Ви тільки там обережніше. Гаразд. Здається, все. Дивлюся, щасливо. Війна та діє. Не дуже вони були схожі на солдатів, так? На регулярну армію. Діди якісь. Обережно там. Пам'ятайте. Більшу частину країни або знищено ворогом, або окуповано. Навіть ті, хто розмовляє по-нашому, можливо, не наші. Поневолені ворогом або служать йому. Ясно? Чуєш дзвін? Мабуть, добряче ми їх налякали. Хоча, може, звісно, це раби їхні або ж. Спускаємось. Ого, круто! Чув? Перевіриш, що там? Поки ти був усередині, я тут роззирнулася. Дивись, опора леп. Для снайпера кращого місця годі й шукати. Ходімо туди. Ага, човен. Отже, купатися тобі не доведеться. Місцеві, вочевидь, переважно річкою пересуваються. Артем, ну, я полізла нагору, а ти висло до рук і гриби в церкву. Я влаштуюся, виклику. Удачі! Thank you.
Yes.
тільки отих Та що ж це таке робиться? Визвони, о Боже ж ти!
Та не хай. Артем, я з'явила катю на запису, побачила ставку. Звіжди, така. Схоже, тобі тобі зараз зати простіше до почуяння. Бляха, що було? Кирі! Ох, здорова, здорова! Мене взагалі старий на чат виведе. Каже, сиди тихо, пригодна тобі собі не шукай. Без крайньої необхідності не навчайся. От я за тобою і стежу. Ну ти їх там не навчив. Живий! А нам там князь такий жахів не розповідав. Ходімо, тато саме з Катою розмовляємо. А вони кліпли. І Катя, і дочка її. Катя ще й медсестра, до речі. Катя, спасибі вам за інформацію. Я хотів би поставити вам ще одне запитання. Так, звісно. Що вам відомо про окупаційні війська? Що? Вибачте, не розумію, про що ви. Тобто, іноземних озброєних формувань ви не зустрічали? Вибачте, ні. Та ми ніде, власне, не бували. Сама лише глушина навколо. Зрозуміло. Артеме, ідіть до ним. Артеме, спасибі вам. Як ти не вивіт, нам не вивіт. На тебе тут подарунок. А на чого він улюблюся? А там і Аня нас настріла. Так, дядько Артеме, спасибі. І дружину. Артеме, молодець, що було. Катерина надала нам важливу інформацію.
У борту приховується такий собі хрест. Махакалі. Його допомога нам необхідно, щоб привести Аврору до ладу якнайшвидше. Ярмак сам не справляється. Тож, як будеш готовий, рушай на борт по хреста і одразу назад. Будемо міркувати, що сини святенники нам зробити. Тепер ми достоменно знаємо, що міст у робочому стані. Вони рік тому сюди не перебралися. Адже в цілому все лише більше запнутилося. Окупантів самет може і взагалі не бути. Вони, напевно, отримають лише ключові райони. У будь-якому разі, діставшись Єнтау, ми дізнаємося про все. З джерела найвищого рівня. Керівництво Москви – це так. Місцеве самоуправління, по суті. Тож зараз нам треба якомога швидше перетнути цей клятий міст. Артеме, ти ще тут? Вирушай краще в поход. Нам з нею всім пощастило. Перша шоста снайпа. От якби твоя мама була скована. От зіляє і шкляє. Thank you.
Хе-хе.